Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Вже в понеділок ми говорили про основи здорової тарілки, а зараз будемо говорити про те, яка ж корисна зелень з грядки, чи то на ринку є, можливо, ви не здогадуєтеся, які корисні властивості має та чи інша рослина. Саме тому ми у гості до нас сьогодні запросили дієтолога-нутриціолога Мар'яну Лебідь. Доброго ранку, Мар'яна. Доброго ранку. Насправді, я, коли готувалася до цього ефіру, подумала, що для мене є в плані зелені корисним. І подумала, що найчастіше в їжу я вживаю все ж таки листя салату, кріп і петрушку. Це такі три основні зелені рослинки, так, які мені найбільше смакують. І тому у нас сьогодні не звичайний букет на столі, а саме отакий букет, який можна потім з'їсти, посмакувати. Але дійсно, багато людей не здогадуються, які корисні властивості має та чи інша зелень. Якщо говорити саме про кріп, петрушку і листя салату, то чому їх варто вживати в їжу? Їх вживати обов'язково, я рекомендую абсолютно кожному дому мати такий букет на столі. Ну, почнемо, напевно, з петрушки. Петрушка – це, скажімо так, унікальна рослинка. Вона в собі має надзвичайно велику кількість вітаміну С. І вітаміну С вона має більше, ніж лимон, у 4 рази. Плюс вона має бета-каротин, а також вітамін А є і вітаміни групи В. Надзвичайно багато мінералів. І вона саме стимулює пониження і вирівняння саме тиску в людському організмі. Та є одне застереження маленьке, вона не дуже рекомендується тим людям, яких є сечокам'яна хвороба. А так, продукт надзвичайно корисний. Що стосується кропу, він має абсолютно всі ті самі мікроелементи, що має петрушка, але ще він має вітамін П. І ще він дуже ароматний. Весь ранок сьогодні так. Пахне кропом у нас в студії. Вітамін П саме нам необхідний для наших судин і капілярів. Також можна сказати, що так, він змінює смак страви, як кріп, так і петрушка. Тобто, і замість корисних ще також властивостей є і те, що вони міняють в кращу сторону сам смак страви. Ну, листки салату, то це зрозуміло, якби також багато мікроелементів. І саме важливе, чому нам потрібно вживати зелень щодня. Тому що вона має велику кількість антиоксидантів. Антиоксиданти – це те, що необхідно нашому організму щодня. Тому я рекомендую до всіх страв додавати на сніданок, обід і вечер. Якщо у вас є можливість додавати зелень, додавайте всю і будь-яку. Власне, ми готуємо інколи певні страви і вже коли страви там варяться чи смажаться, от тоді ми кидаємо кріп або петрушку. Тобто є певний етап термічної обробки, тоді оці корисні елементи тої чи іншої зелені втрачаються? Так. На жаль, вони втрачаються при термічній обробці, тому я рекомендую, якщо ви любите для того самого запаху додати у страву, ще постарайтесь той самий борщик зверху присипати свіжою петрушкою або кропом. Ми згадали про три види зелені. Які ще види зелені варто купляти на ринку, просто змітати з полиць, тому що вони будуть корисними абсолютно всі? Базилик, також селера. Селера – унікальний продукт, особливо тим, хто хоче худнути. Він має надзвичайно низьку калорійність і навіть забирає втому, певно. Також це можуть бути абсолютно всі види салатів. Тобто ви можете навіть не розбиратись, як вони саме називаються, а я скажу так, все, що є зелене, все купуйте. Обов'язково. Якщо говорити про той самий базилік, знаємо, що в різноманітних закладах громадського харчування міста є страви з базиліком, є також страви зі шпинатом. І знову ж таки, є різноманітні пироги зі шпинатом, вони знову ж таки проходять термічну обробку. Це та сама історія, що і з петрушкою і кропом? На жаль, так. Термічна обробка багато елементів і вітамінів розрушує. Та тим не менше вони міняють смак страви, а також все-таки певну невелику кількість вітамінів вони все-таки мають. Якщо ми говоримо про зелень, я, звичайно, рекомендую не обдавати її термічною обробкою для того, щоб отримати весь спектр той, який нам несе саме зелень. Відносно недавно ми у студії «Файного ранку» говорили про мікрозелень, тобто все майже те саме, тільки в зменшеному вигляді, стосовно корисних властивостей саме мікрозелені. Вони ж такі самі, чи там більше різноманітних мікро- і макроелементів? Більше. Більше. От якщо ми говоримо про маму, яка кормить грудьми, вона своїй дитині віддає все найкраще з молоком. Так? Тобто ми знаємо, що у жінок деколи можуть випадати волосся, погіршуватись стан шкіри, але все йде найкраще в молоко. Те саме відбувається з мікрозеленню. Тобто сама зернинка віддає все найкраще саме проростку. Важливо цей проросток, скажімо так, щоб він не переріс. Тобто 72 години цього достатньо для того, щоб воно зберегло все саме-саме корисне.
Тому мікрогрін або мікрозелень, як її ще називають, також ми додаємо і можемо пророщувати як і крупи, так насіння, так і бобові. Зрештою, саме мікрозелень можна вирощувати і в себе вдома, так, на підвіконнику або на балконі. Насправді, не так просто вирощувати листя салату, кріп і петрушку в себе вдома, тому що ну, не у всіх є така можливість, це більша зелень набагато. Якщо говорити про те, що ти йдеш на ринок, ти хочеш купити ту чи іншу зелень, знаємо, що інколи аграрії додають різноманітні стимулятори росту, різноманітні добрива до зелені, так? Варто запитувати, звідки ця зелень приїхала, на чому її виростили, взагалі дійсно на чому вона росла? Запитати варто, не факт, чи вам правильно дадуть відповідь, так? Є такі прибори, які можуть продіагностувати, звичайно, це не дуже дешевий прибор, але він може зразу продіагностувати елементарно на ринку, ви можете навести його на рослину і він покаже, чи в ньому є нітрати. Так, якщо, звичайно, була використана якась інша хімія, від цього ви можете бути не застраховані. Та якщо ви переживаєте і хвилюєтесь на рахунок якості, ви можете частково очистити цю зелень вдома. Тобто ви приходите, купуючи пучок тої самої зелені, приходите додому, тобто ви можете замочити на 15 хвилин у воду. У воду ви додаєте 1 столову ложку соди, 1 столову ложку звичайної солі, для того, щоб створити лужне середовище. Тобто якщо є якісь личинки, якщо є якісь... покрив на самій зелені, воно з водою забереться. І промити під проточною водою. Це можна робити як із овочами, так і з зеленню. Так. Насправді, знову ж таки, починаючи навесні, багато хто експериментує зі своїм раціоном. Дуже багато різноманітних статей, які позитивних, так і негативних, які стосуються сироїдства. І хочеться знати таку правдиву інформацію, наскільки корисно їсти власне сирі продукти, сирі овочі саме. Сирі овочі дуже корисно їсти. Та якщо ми візьмемо в загальному саму систему сироїдства, вона є доволі таки складною. І не кожен зможе це витримати. Так? В першу чергу, якби ми жили в теплій країні, це було б дотримуватись набагато легше. Тому що теплий період набагато довше. Якщо ми говоримо про наші холодні зими, коли людина надзвичайно змерзла, поки йшла з роботи додому, і їсти холодний салат, плюс у нас свіжі овочі не завжди є хорошої якості зимою, так? Тобто тут дотримуватись набагато складніше. Та тим не менше є люди, які саме обирають. Чим корисне? Корисне тим, що це науково доведений факт, що люди ті, які вживають сиру їжу, вони менше хворіють раком будь-якими, скажімо так, формами і будь-якими видами. Це вже доказано, тому що людський організм отримує велику кількість антиоксидантів. Плюс ідея сироїдіння в тому, що в самих рослинах є хлорофіл. В більшій кількості, звичайно, він зосереджений саме у зелені. Тобто це є речовина у самій зелені чи овочах, яка, скажімо так, харчується за допомогою сонячної енергії. І саме цю сонячну енергію отримує організм людини сповна, якщо продукт не проходить термічної обробки. Якщо говорити про печериці, тому що відносно недавно, знову ж таки, в ефірі «Файної гранки» ми читали такі страшні факти про різноманітні продукти. Зокрема, вичитали інформацію на одному із медичних сайтів, що якщо в сирому вигляді вживати багато печериць, бо ви просто фанат грибів, то це насправді шкідливо для організму, бо саме в печерицях містяться якісь не зовсім позитивні елементи. Я скажу так, все ще забагато та не здорово. Тому якщо ми говоримо про гриби, я, звичайно, не рекомендую вживати їх в дуже великій кількості. Так? Не тільки печериці, а й інші гриби. Так? Тому що гриб має властивість все-таки натягувати продукт на себе. Це корисний продукт, залежно, звичайно, де він саме вирощений, тому що ми знаємо, що гриб він все як губка всмоктує в себе. Та великій кількості, звичайно, не рекомендую. Якщо говорити про сніданки в цю ранкову пору, ми маємо на столі певну кількість уявних продуктів, так, уявних овочів, маємо трішки зелені. Який такий корисний вітамінний салат, можливо, вітамінну страву можна приготувати саме зранку, аби бути максимально активним і все було в порядку з травленням? Я, напевно, швидше порекомендую не салат, а сік. Зелений сік або зелений смузі. Ми говоримо про весну, де людський організм надзвичайно втомлені після зимового періоду. Тобто в такому варіанті ми можемо вибрати, наприклад, яблука зелені солодкі, огірки разом з шкіркою, але їх гарно помити.
велика кількість салату на ваш вибір, яку ви тільки хочете, 1/4 лимону, і це все, можна ще селеру додати, і це все перебити в блендері або соковижималці. І це буде надзвичайний вітамінний комплекс самого ранку. І це дуже швидко приготувати, тому що зранку ми всі дуже активні так. І поспішаємо. Спасибі, Мар'яно, що ви сьогодні до нас завітали. Насправді, це дуже корисна інформація. Сподіваюся, друзі, що ви її запам'ятали. Якщо не запам'ятали, не забувайте про те, що «Файний ранок» є у соціальних мережах і можна переглядати наші розмови з гостями завдяки нашому YouTube-каналу і також сторінці у Facebook «Файний ранок».